Сьогодні бойовики продовжили обстрілювати українські позиції на Приморському напрямі. По Гнутовому били з мінометів. Напередодні ввечері на цій самій ділянці окупанти вели вогонь із Граду, випустили майже 70 реактивних снарядів. Втрат серед армійців або ж цивільних немає. Окрім того, з великокаліберних мінометів вони били по житлових кварталах Водяного. Загалом за добу на сході зафіксовано 22 обстріли. У бою на Луганщині поранено одного бійця.